У нас прекрасні люди, у нас прекрасна держава, у нас прекрасний народ. І ми зараз володіємо найціннішим, що у нас є слово. І тому потрібно говорити правду, не треба брати гріх на душу і якось виривати з контексту події. Я корінна уродженка Західної України. Но у меня в Днепропетровске есть близкие родственники. На востоке Украины друзья и друзья среди крымских татар. Мы вас любим, мы вас помним, мы за вас молимся. Мы вас не предадим, мы вас не отдадим. Вы с нами, держитесь. Я народилася на Західній Україні у прекрасному місті Івано-Франківську. Тут привітні і щирі люди. Я дуже люблю свою рідну українську мову, но еще я уважаю русский язык. У меня очень много друзей на Востоке и в Крыму. Я очень их люблю. И я не хочу, чтобы нас делили. Я не хочу войны. Бо не важливо, якою мовою ти розмовляєш, на якій території ти живеш і до якої церкви ти ходиш. Ми одна велика, єдина, неподільна держава – Україна. Друзі, тримайтеся. Ми з вами.